Вітаю, це новини громад. Далі традиційно про життя краю у нашому огляді. Славутські комунальники впорядковували благоустрій громади. Так, робітники підприємства полагодили сміттєві контейнери, прочистили стічні канави та подробили гілля на щепу. Розпочато у громаді і будівництво мереж вуличного освітлення у провулку та на вулиці Залізничній. Там планують встановити 15 світлодіодних ламп. У Кам'янець-Подільському продовжують облаштовувати територію міської поліклініки. Для завершального етапу там не вистачає коштів. Їх пообіцяли виділити на черговій сесії міськради. Переселяти персонал діючого медзакладу поки не будуть. До новосілля хочуть завершити усі ремонтні роботи. Головний лікар вже займається проектною документацією. І хотілося, щоб в цьому році ми поставили остаточну крапку. І це справді стало не тільки поліклінікою, а це справді стало лікувальним діагностичним центром, куди будуть приїжджати, так як наш Старий Замок, будуть приїжджати із області, з України. У Чемеровецькій ОТГ співпрацюють із підприємцями. Завдяки соціальній угоді у Чемеровецькому районному військкоматі було встановлено металопластикові вікна та двері вартістю 18 тисяч гривень. Також додатково було виділено ще 30 тисяч на переобладнання кабінетів у комісаріаті. У Красилові вирішили перенести виїзну торгівлю. Щосереди у місті проходять жваві торги на вулиці Грушевського. Нещодавно міська рада переселила підприємців на Ринкову площу. Таке рішення громада прийняла після опитування жителів. Більшість підтримала пропозицію щодо розміщення торговиці у спеціально відведеному місці. Поступив лист від Красилівської житлово-експлуатаційної контори, в якому було зазначено, що у зв'язку з вільними місцями на Ринковій площі вони просять виїзну торгівлю, яка по вулиці, перенести на Ринкову площу. Меджибіж матиме історико-архітектурний опорний план. Важливий документ розробили ще наприкінці минулого року. Він покликаний зберегти пам'ятки та об'єкти культурної спадщини, що є на території громади. Наразі план коригують, потім направлять на затвердження Хмельницькій адміністрації та Міністерству культури, молоді та спорту України. Летичівська громада закликає жителів сортувати сміття. Людей просять заключати договори на вивіз твердих побутових відходів. Весь непотріб збирає місцеве комунальне підприємство та відправляє на переробку. Спеціальна техніка курсує один раз на тиждень та забирає відходи з-під самих воріт. Вартує така послуга 13 гривень на одного члена сім'ї. Разом із тим користується нею лише половина жителів громади. Хотілося б краще, щоб долучалася громадськість до цих заходів, щоб жителі долучалися, щоб впливали на своїх сусідів, які ще не заключили даних договорів з громадою, оскільки вартість даних послуг не є якась захмарна. Це усі новини з громад Хмельниччини на сьогодні. Вже завтра очікуйте черговий випуск. Побачимось.